Після невеличкої перерви зима знову повертається. На тиждень нічна температура пуститься до мінус 10, дощі і сніг. Найбільше дошкуляє нині ожеледиця. Більшість аварій пов'язані з недотриманням швидкісного режиму. Під Сумами легковик лобом у лоб зіткнувся з вантажним мікроавтобусом. Травм зазнали четверо людей. Не легше жителям Харківщини, сніжило там почало вночі і зараз насипало до 7 сантиметрів. У службі автодоріг звітують, шляхи чистять, нині всі проїзні, але на трасах подекуди утворилась ожеледиця. Тож рятувальники просять водіїв бути обачними за кермом. А от на Одещині досі ліквідовують наслідки завірюх. Із минулого тижня без електрики 14 населених пунктів енергетики закінчують ремонтні роботи, але попереджають, що можливі нові відімкнення. Бо в області знову штормове попередження. За прогнозами, найбільше хуртовини зачеплять північ регіону. Через несприятливі погодні умови порти Одеси, Южного, Чорноморська та Ізмаїла тимчасово припинили завантаження зерна.